Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Моє вітання. Правоохоронці затримали керівника автомайдану «Одеса» Євгена Резвушкіна. Його підозрюють у вимаганні грошей від підприємців. Як розповіли у поліції, 44-річний активіст погрожував жінці фізичною розправою та знищенням майна, якщо вона відмовиться щомісячно платити 80 тисяч гривень данини за кришування бізнесу. Вчора ввечері бійці поліцейського спецпідрозділу «Корд» затримали Резвушкіна після отримання другої частини грошей, які він нібито вимагав від потерпілої. Сьогодні йому обиратимуть запобіжний захід. Підозрюваний неодноразово фігурував у справах щодо хуліганства, незаконного поводження зі зброєю та насильства щодо правоохоронців, підкреслили в поліції. Правоохоронці затримали співробітника поліції охорони та його спільників, що налагодили діяльність борделю. Організатором інтим-бізнесу була 30-річна одеситка. Її співмешканець, чинний працівник поліції охорони та молодший брат, який з відомства звільнився, пильнували повій під час спілкування із клієнтами. Ще одна 30-річна жінка була адміністратором та оператором. Свій бізнес вони налагодили на початку 2020 року. Під час обшуків правоохоронців вилучили чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, а також готівку. Зараз всі троє підозрюваних затримані. Український капітан Геннадій Гаврилов, якого близько 6 років отримували на території Шрі-Ланки, повернувся на батьківщину. Чоловік був шкіпером судна «Вангард», що знаходилося в управлінні шрі-ланської компанії. Та за інформацією про спілки робітників морського транспорту України, займались запобіганням піратських нападів. Саме тому на борту корабля знаходились зброя із боєприпасами. У 2015 році судно затримала влада Шрі-Ланки, а капітана Гаврилова звинув у незаконному ввозі зброї в країну. В мої обов'язки взагалі не входило відповідати за це оружие, тому що були спеціальні представники. Моя обов'язка входила в безпечність мореплавання. Поки ми працювали там, значить, у них пройшли вибори. І прийшли демократи. Ну, раніше вони вважали, тиранія в них була, а прийшли демократичні сили. И теперь получается, что все документы, которые были выданы до этого, получились нелегальными. Влада Шрі-Ланки пояснювала затримання судна тим, що усі документи попередній уряд видав за корупційні гроші. Проте за рік, що український капітан знаходився у в'язниці, тамтешні правоохоронці не знайшли доказів його провини. За нього внесли заставу та відпустили на волю, проте без права виїзду за кордон. Я звоню в посольство, объясняю ситуацию. Там говорят представитель посольства, я просто не хочу пока называть его имя. Говорит, да, капитан, что такое случилось? Что случилось? Я говорю, вот такая, не переживайте, все нормально. Мы мониторим ситуацию. Мониторим, все будет хорошо. Ну хорошо, хорошо, вместе с мониторим, два мониторим, три мониторим. Я звоню опять, говорю, что же, все нормально, все уже тут на стадии завершения. Да, на стадии завершения. І тільки нещодавно суд Шрі-Ланки зняв з капітана Гаврілова усі обвинувачення, після чого він повернувся до України. В Одеській області почнуть відновлювати зрощувальні системи. Завдяки цьому у аграрів з'явиться шанс на більш плідну роботу. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства України Роман Лещенко, який прибув з візитом до Одеси. Через минулорічну посуху українські аграрії зазнали значних збитків. Наразі прогноз вражає більш позитивний. Стан озимих культур задовільний. На сьогоднішній зерновій конференції політики також обговорювали запуск ринку землі та питання агрострахування. Ми сьогодні пропрацювали на нараді конкретні проекти, по яким є чітке розуміння, скільки тисяч гектарів ми можемо додати до зрошення, який економічний ефект буде від цього, і хто буде конкретно водними користувачами, аграріями саме відповідних зрошувальних систем. Курортний сезон в Одесі вже стартував, але чи готові пляжі прийняти відпочиваючих? Наш кореспондент Мішель Арман провела інспекцію на узбережжі. Подробиці далі у сюжеті.
На Одеському узбережжі активно готуються до курортного сезону. Однак, чи дійсно пляжі готові прийняти відпочивальників? Спеціальна комісія затвердила документацію 58 пляжів 65. Практично всі пляжі відкриті на сьогоднішній момент, або ведуть якісь, условно говоря, підготовительні роботи. Другое діло, що вони повинні були закінчитися несколько раніше, тому що пляжний сезон то вже начат. І ви можете задати питання, а у вас є паспорт пляжу? Повірте мені, ні на одному пляжі ви цього паспорта не увидите. Знаете, что на сегодняшний момент ни один пляж, согласно правилам, согласно закону, не может эксплуатироваться. На благоустрій та реконструкцію пляжу для людей з інвалідністю на 11 станції Великого фонтану ще 2019-го виділили 6 мільйонів гривень. Проте роботи так і не довели до кінця. Яким образом люди будуть ходити, пользуватися, переодіватися, ще неізвісно. Тобто ми опять робимо для картинки. Знаєте, ми зараз там щось покажемо, фотографії віднесемо в мерію, для того, щоб сказали, вы все сделали. А на самом деле, на сегодняшний день пользоваться этим пляжем для людей с инвалидностью невозможно. Депутат навіть спробувала самостійно спуститися на пляж в інвалідному візку. Говорю о том, что если бы я держалась так, для меня бы это было гораздо комфортнее. И, собственно, так должно быть по нормам, согласно универсальному дизайну. Але навіть внизу дістатися до води на візку неможливо. Колеса грузнуть у піску. А новий пандус, який дозволить виїжджати прямо до води, цього року не встановили. Пандус хороший, там метал какой-то, там какая-то итальянская нержавейка. Там. Ну, то есть он долгосрочный такой. Ну, я не знаю, где он даже. Он вообще живой или не живой. Сказали, что живой, но его еще не установили. Незакінченим є і спортивний майданчик. Дах для нього так і залишився тільки в проєкті. Мішель Арманд, Костянтин Лужневський, 7 канал. 2266 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні за минулу добу. Із них 82 дитини та 20 медпрацівників. Від початку кампанії вакцинації проведено 1 265 723 щеплень. 6 червня в Одесі відкриють ще 3 центри вакцинації. Населення на Толбухіна 135, провулку Семафорному 4, на Кримській 80А. Там щеплюватимуть усіх бажаючих, хто попередньо був зареєстрований на порталі чи в додатку «Дія» або записаний телефоном. Перевага надаватиметься літнім людям та людям із хронічними захворюваннями. Використовуватимуть препарат «Коронавак». За даними МВС, лише за перший квартал цього року в Одеській області порушено 4 кримінальні справи за перешкодження журналістській діяльності. Більше тільки в Харківській та Запорізькій областях та Києві. Така статистика напередодні Дня журналіста знов актуалізує питання захисту працівників ЗМІ, вважає голова регіонального відділення НСЖУ. Ми дійсно сьогодні, як можна сказати, як кажуть, цепні пси в обществі. Не буду так грубо говорити, але ми правдиво показуємо ту інформацію, яка відбувається в нашому суспільстві. З нами треба рахуватися. Відповідальність за перешкоджання нашої діяльності повинна нести правоохоронні органи і наша влада. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал. Неодмінно побачимось.